17. Про найактуальніше за день на 100FM. На Буковинській хвилі говоримо про головне. Перед мікрофоном Максим Саранчук. Доброго вечора. Цього тижня на фоні затримання Геннадія Корбана серед клієнтів Приватбанку почали поширюватися чутки про введення в банк тимчасової адміністрації і націоналізацію установи. І Приватбанк, і Національний банк ці чутки категорично спростували. В НБУ, зокрема, повідомили, що Приватбанк працює стабільно, виконує нормативи ліквідності і жодних причин для паніки немає. Разом з тим, паніка серед людей все ж має місце. Населення, як мінімум, на всяк випадок знімає залишки з карткових і поточних рахунків. Тож, чим затримання Корбана може загрожувати клієнтам Приватбанку, ми поговоримо із гостем студії, експертом в економічній сфері Ярославом Кірпушком. Ярослав Васильович, на думку українських аналітиків, затримання Корбана свідчить про жорстку олігархічну війну Петра Порошенка і Ігоря Коломойського. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою? Доброго вечора. Ну, те, що це набуло ознак протистояння і війни, напевно, це правда. Інша справа, яка мета цієї війни, вона тільки політична, вона економічна, чи вона ще має якесь підґрунтя? Ну, ми можемо здогадуватися, але зараз жорстка ситуація. Що стосується групи «Приват» і особисто Корбана? Корбан ще за пізнього Кучми був відомий як один із потужних, в крайньому випадку таку отримав репутацію з засобів масової інформації ще більше 10 років тому, що він був потужним рейдером і відтісняв, видавлював якісь бізнеси на користь групи «Приват». Логічно, зараз він пішов у політику. Так, логічно, що він його не було якийсь період чути кілька років. От, а зараз він став от таким от політиком, так? Тобто відомим, публічним. Що його попередня біографія трошки... Так, він ішов на міського голову до Києва, але історія є історія, так? Це перше. Тобто він не з цих чистих політиків, нових, ще якихось там таких, на яких дуже можна покладатися, як на нових людей, носіїв нових якихось цінностей. Тобто ви правильно сформулювали, не нова генерація, не неофіт у політиці. Ну, хоча дійсно, а може дійсно, він у політиці саме неофіт, а от у сфері бізнесу він давно грає досить помітну роль. І тому, якщо говорити зараз, чому Корбан, то можна було сказати, так, ну, відомий він тим, от у мене трохи в пам'яті щось відклалося, я не хочу зараз в деталі вдаватися, бо, знову ж таки, я то не учасник тих процесів був, але оця репутація, вона була дуже потужна довший час. Але... Зараз ця війна між Порошенко так і Коломойським ведеться за бізнес чи ведеться за владу? Ну, дивіться, більше в економічній сфері, у першу чергу, 2014-15 рік показав, що Коломойський, Корбан, група «Приват», ширше, ще якось, може, ширше, вона пішла в політику. Чого раніше Коломойський не робив ніколи. Будучи досить потужним бізнесменом, гравцем у бізнесі, в багатьох сферах діяльності, в транспорті, металургії, банківській сфері. Тобто можна багато бізнесів перерахувати, де група «Приват» була активна і помітна. Але до 2014 року вони напряму ніколи не виходили на політичну арену, хоча багато розповідають про те, що ось партії такі, групи депутатів такі-то підтримувалися групою «Приват». Тобто, ну, в першу чергу, Коломойським. Так що це не було великою таємницею, зрозуміло, які гроші... Тобто, зараз сказати, що є партії... Навіть важко перелічити партії, які так чи інакше не отримували підтримки фінансової від групи «Приват». Хоча вони ще раз до цього не афішували ці своєї такої ролі і такої позиції. Всі ніби розуміли, погоджувалися, але ніколи вони не виходили. Тому от це вже ознака того, що певна потуга фінансово-економічна чи фінансова група, вона вийшла в пряму публічну політику. І зараз от ця стадія – це є стадія боротьби, чи як мінімум, поки що витискання групи «Приват» з політичного ресталища цього, з політичного сектора. Сказати, чи це перейде на бізнес, ну, це, напевно, наступне питання. Тому що поки що це виглядає як політична боротьба, бо вибори ще ж не завершилися. Так? І вибори не завершилися саме серед претендентів на посади міських голів у кількох крупних містах, де має інтерес, в тому числі, група «Приват». Ну, зараз залишився Дніпропетровськ, наприклад,
Києві це не сталося, так? Але, дивіться, який цікавий, неприємний момент – це вибори в Чернігові, про які якось вони пройшли так боком, так? Повз таку аж дуже увагу, хоча не можу сказати повз увагу, але вони зараз не акцентується ця ситуація, коли дві групи впливу, дві політичні сили, Солідарність і Наш край, чи як там по-іншому можна назвати, тобто ці політичні партії, коли вони зійшлися на дострокових влітку виборах у Чернігові. І вони використали всі найбрудніші з точки зору і законодавства, і моралі, засоби підкупу. Пам'ятаєте, це були сюжети з багажники, конверти, гроші, пункти, де десяткам тисяч чернігівців видали пакети з не тільки гречкою, але з багатьма іншими продуктами харчування. І що цікаво, що чомусь тоді не було наслідків такого, ні політичного, з боку влади, ні політичного, ні морального осуду, ні кримінальних справ, якщо вже на те пішло. От поки що, тобто літо, бо хтось виграв, хтось програв, і на тому якось закінчилося. А от це має, я думаю, поки що говоримо про політичну частину, тобто воно має продовження. Привата, така ситуація загрожує реально клієнтам банку? Дивіться, є така річ, вона полягає в тому, що в фінансовій сфері, як і в бізнесі взагалі, якщо це реальний бізнес, дуже велика чутливість клієнтів та цих користувачів послуг і так далі. Вони дуже, це поки що мало враховують, але реакція людей, вона відома. Люди починають тікати звідти, де вони вважають, що багато ризиків. На жаль, останніми роками, мабуть, їхні такі підозри і підтверджуються. Так, при тому, що так, як попрацювали з банківською системою в останні 2 роки, тільки підтверджують, що сьогодні більшість банків навіть такого розміру і такого значення в фінансово-економічній сфері України, де здавалося, ніколи такого трапитися не може. Та ж відома, добре розрекламована, той же відомий Дельта-банк, наприклад, фінанси і кредит, який Брок-бізнес-банк, із тих, котрі були в десятці банків. І тому, і ми бачили це саме, цю ситуацію у 2014-2015 році, коли 40% коштів фізичні особи забрали з банків. Це дуже суттєво. А забрали вони на репутаційних ризиках. Тобто репутація банківської системи і окремих банків. На чутках. З одного боку чутки, а з іншого боку вони породжують таку тонку матерію, яка в західному бізнесі дуже рахується. Вона називається очікування. Тобто якщо ти очікуєш, що далі буде тут гірше, ризики перевищать, і взагалі ти можеш втратити щось, а може і все, то на цих очікуваннях будується і в тому числі доля Приватбанку. Тобто очікування є такі, що раз почалася оця політична боротьба, вона може перейти і в якусь іншу. То, що ви питаєте, це вже фінансово-економічна сфера боротьби, чи це ще тільки політична? Назовні ніби тільки політична. Але якщо вона піде в фінансово-економічну, то далі я не буду. Мені не з руки зараз розказати і попрацювати на репутацію банку. Хоча в мене своя є думка багато, 20 років про цей банк. У мене, до слова, є інформація, що, наприклад, Асоціація Український кредитно-банківський союз вважає, що збитки, нанесені бізнесу внаслідок очищення Національним банком банківської системи, складають 65 мільярдів гривень. Це кошти підприємств, які зависли у ліквідованих банках. Тим часом нові інвестори не ризикують зараз купувати ці збанкрутілі банки, тому можливості повернути свої кошти у підприємців практично відсутні. На думку асоціації, для виходу з цього замкнутого кола допоміг би механізм прозорого злиття банків. Погоджуєтеся з цим? Така цікава думка, кого з ким зливати. Тобто, як мінімум, дрібні банки з дрібними, або є це, багато це давня 20 років, весь час думка про те, що дрібні треба злити, забрати, зняти з ринку, а великі хай працюють. Тому що, з одного боку, вийшло так, що Нацбанк очистив ніби, так? 62 банки були позбавлені ліцензії, а з другого боку і бізнес страждає, і навантаження на державу. Щодо злиття банків, дуже часто малі банки працюють ефективніше, ніж великі банки. Є ті, які працюють не як ефективні банки, які обслуговують просто якусь бізнес-структуру, так як, наприклад, фінанси і кредит обслуговували Живаго. Так?
От, чи є інші приклади, коли так? Тобто, перше, злиття токсичних банків докупи – це велике токсичне щось що. Да? Ну, тобто, от 1, 2, 3, 5, 7 токсичних банків, в яких давно виведені активи. Дивіться, що відбулося насправді в банківській системі. Коли зараз кажуть, от, там проблеми, але чому до нас ці речі не доносять? Насправді ситуація яка? Що таке банк? Банк є фінансова установа, котра створює фінансовий капітал свій, акумулює, так? Відповідно до нормативів Національного банку, для того, щоб потім отримати можливість залучати кошти фізичних і юридичних осіб за класикою 1 до 10, а інколи буває, що вони не встигають створити достатній свій капітал, ну, капіталізувати банк. Це да. Власний капітал банку. Так. Да. А 90% це банк, це кошти фізичних і юридичних осіб, але ще раз кажу, навіть може бути більше інколи кілька разів. Чому? Бо Національний банк на це дивиться так, крізь очі, крізь пальці, і він думає, вони потім докапіталізуються, а от гроші фізичних і юридичних, тобто бізнесу, гроші там є. А тепер дивіться, що відбулося насправді. Коли з минулого року, і в першу чергу минулого року це відбулося, коли більшість, ті банки, котрих уже немає на ринку, і ті ще навіть, котрі є, вони зробили те, що вони мали зробити. Вони вивели активи з банків, лишили банки без активів, тільки з оболонкою, так? І вивели їх в основному за кордон, раз. І друге, вивели їх у вже чисті банки, нові, невеликі, то, що ми зараз говоримо, великі чи маленькі, які кращі, але вже без поганих активів, так, які вже можуть заробляти на ринку гроші. Їх, правда, небагато, і таким чином відбулося таке жорстке банківське пограбування фізичних і юридичних осіб у фінансовій банківській саме системі. Для кого це вигідно? Ну, то яка сторона є виграшною, а яка сторона найбільше програла? Населення програло? Дивіться, населення в якійсь мірі захищене фондом гарантування вкладів. Так? Тобто, хто до 200 тисяч мав вклад, тому з якимось там розривом, так далі, через певні механізми в фонд вливають мільярди, десятки мільярдів і роздають клієнтам невдалих банків, так, тих, котрі вже не можуть обслуговувати. А що ви задали на початку питання про бізнес? Виведено 25% активів бізнесу пропало в цих банківських установах, про котрі ми говоримо. Тобто це ті кошти, той капітал, який мав працювати в економіці. І він не працює, він залишився умовно, ми тут кажемо, що залишився банк. Він не залишився, я вже сказав, він виведений. Він давно вже виведений за межі фінансової системи України. Хіба з реалізації нерухомості, так банки. Тобто, і зрозуміло, уявіть просто ситуацію. Бізнес, котрого забрали 25% фінансових активів. Це колосальна цифра. Це 5-7% – це вже багато. А 25% – це, не знаю, не хочу зараз на вечір нагнітати ситуацію, але це критична ситуація в бізнесі, особливо в малому і середньому, які втратили, підприємців, в тому числі, які втратили гроші в цих банківських установах. А користуючись війною і іншими ризиками, банківські установи і ті фінансово-промислові групи, які їх створили для себе, під себе, вони вивели ці гроші просто-напросто за кордон. Мова йде про кілька десятків мільярдів доларів, які виведені з банківської системи. Тому говорити про якийсь наступний банк, хто буде наступним і як виглядають інші банки України, і в цьому контексті було б, дуже романтично, бо загальна ситуація така. І якщо ми говоримо про приват, і якщо його загрози і ризики зростають, то може стати трапці така ситуація, де, по-моєму, 17% активів банківської системи знаходяться в приваті. Що? Я уявляю приват і групу приват як дуже цинічну і прагматичну структуру. Тобто, поки йде шум і запевнення когось у чомусь, вони могли вже скористатися, не скористатися, а відчути ці ризики і вивести кошти. При тому, що ми знаємо, ви знаєте, ми знаємо, хто зважає на це. Аеросвіт була така компанія Коломойського, вона 7,5 мільярдів гривень лишилася винним і зійшла з ринку авіаперевезень. І ніхто нічого не відняв і так далі. Вони перейшли в інші структури. Тобто це така... Хитро таку практику можуть і застосувати. Розумієте, є ризик, на нього реагують як на ризик, так? А з іншого боку, є такий бізнес, який не думає про прибутковість, так? Він залучає, і потім кидає своїх партнерів, контрагентів, постачальників і так далі. Бо у тих
Навіть у аеросвіті в 7,5 мільярдах є кошти неповернуті аеродромним службам, за пальне, за ці лізингові платежі, за рухомий склад, за літаки, ну, через кому, да, і багато джерел. Тобто ті, хто аеросвіту надав такі послуги, він не отримав 7,5 мільярдів. Це для будь-якого, для такого бізнесу, як от авіаперевезень, це теж дуже суттєві втрати. От, а зараз ці активи, а зараз, значить, група «Приват» працює з МАУ. І вона сидить, ну це навіть я за особистим досвідом, вона сидить в терміналі Д, де літають літаки тільки одної авіакомпанії, МАУ. Я навіть от якось був вражений влітку, коли побачив там 8 чи 9 літаків, і всі з однієї єдиної компанії-перевізника з Борисполя за кордон. Перейдемо до теми, яку ми вже порушили, це очікування. Сьогодні міністр фінансів Наталія Яресько озвучила головні фінансові прогнози уряду на 2016 рік. Цікаво. Середній курс гривні до долара становитиме 24 гривні 10 копійок. Зростання ВВП очікують на рівні 2%, а інфляція становитиме 12%. Чи є ці прогнози закономірними? І який посил закладає уряд, коли створює такі прогнози? Знаєте, відсоток, 2% зростання ВВП, я читав днями Володимира Ланового, колишнього міністра економіки, і так, мною шанованого економіста, він сказав, що 2% – це статистична похибка. Тобто сказати, що це зростання, ну, зростання для України, яка в 2014-2015 році отримала колосальне падіння економічне, це не вихід поки що з ситуації. Це раз. Що стосується інфляції. Оцінка інфляційна насправді в більшості експертів більша, так, значніша. Ну, мова йде, хоча вже не про 50, як цього року, а про 20, можливо. Ну, хай уряд скаже 12. Ви ж знаєте, прогноз – це така штука, яку можна вийти через тиждень-два чи місяць і сказати, ой, треба поправити, бо щось змінилося в економічному середовищі. Що стосується тепер курсу? 24,10. Долара, 20, ну, тобто він десь майже такий, як зараз. Якщо подивитися по готівковому курсу, то він точно такий. А якщо дивитися по курсу міжбанку, то він, ну, буквально там 1,5% вищий. Але дивіться, що робить зараз Національний банк. Він майже постійно протягом 3 місяців виходить, тому що є тенденція до падіння зовнішніх зобов'язань в іноземній валюті. Так? Ну, а крім того, сезонно експорт аграрної продукції ще деяких сфер зростає. І Національний банк штучно утримує на рівні не нижче 21 гривні за долар і викуповує з ринку долари. Він викупив вже десь під 200 мільйонів доларів за останні 2 місяці з ринку. Тобто ринок міг би продемонструвати тренд, тенденцію до зниження курсу нижче 20 гривень за долар. Чому зафіксований такий? Це означає, знову ж таки, що Національний банк буде викуповувати з ринку валюту, так, для того, щоб тримати курс. А для того, щоб купувати і тримати курс, що треба зробити? Треба емітувати гривню, так? Це означає поштовх до інфляції. Зрозуміло, більше гривні на ринку, так, для того, щоб викупити виручку, яка продається, ну і стимулювати таким чином. Тобто управління цими макроекономічними показниками, воно якось, як на мене, не є передумовою для реального економічного зростання. Дивіться, яка ще є, це те, що ви назвали зараз, я ще цього не читав, але так. Грань виходить тонка, тому що якщо 24 гривні і 12%, то або курс менший, або інфляція мала би бути більша. Або інфляція більша, бо знову ж таки, якщо ми тримаємо, значить Національний банк викуповує, значить він емітує гривню, значить гривні на ринку більше, і тому ризик більшої інфляції, ніж проголошена, існує. Але я би не хотів накаркати, я оптиміст по натурі, працюю давно на фінансовому ринку в різних якостях. І тому, дивіться, яка ще ситуація. Така, ви це не назвали, але це чітко звучить. Мінімум на 60 мільярдів, тобто десь відсотків на 12, буде зменшений бюджет. Це для тих, хто розповідав історії про ці територіальні громади, про їх об'єднання, про те, що в них стане більше грошей, про те, що так, стане краще жити і стане краще зростання, ну, тобто буде якесь зростання економічне, воно в чому полягає?
А 60 мільярдів, якщо ми вилучимо з бюджету, це сценарій Яресько, Міністерства фінансів. Є інший, який передбачає мало не на 200 мільярдів скорочення, зменшення бюджету. А в нас дуже висока питома вага бюджетної сфери взагалі в економіці. Перерозподіл через бюджет грошей в Україні один з найвищих у світі і найвищий точно в Європі. Тобто ні одна країна не акумулює країна з якимись ринковими механізмами, так? Не акумулює, не обдирає так споживача і виробника, щоб мати такі гігантські кошти в бюджетній сфері. В зв'язку з тим у неї, в бюджетної сфери, постає відповідальність яка? Вона фінансує споживачів, бюджетників, програми урядові і муніципальні, місцеві, так? А тепер, якщо ми це віднімемо, і грошей цих не буде в сфері економічній, то навіть про 2% якось це так романтично виглядає. Бо дивіться, яка річ, є ж ринок товарів послуг. Є внутрішній ринок за оці 10 місяців зменшився на 24%. Це колосальне падіння. От в Росії теж, до речі, дуже сильне падіння. Ринок з товарів послуг зменшився, обсяги купівлі товарів послуг десь на 18%. Це теж колосальне падіння ринку внутрішнього. А зовнішній складний. Розумієте, чому? Так? Тому що ми ж сировинна країна, яка постачає сировину, на всіх сировинних ринках пройшло падіння. Не тільки на ринку енергоносіїв нафти і газу, про що ми добре знаємо, бо так. Кожен день можемо бачити, там казав, ой, Росія там не по 110 продає, а по 48 доларів за барель може продавати. Так? От. Але падають інші сировинні ринки. Металу, руди, продовольчих продуктів, де ми ніби сподіваємося, що ми вискочимо, так? І інших сировинних матеріалів. Тобто ринок сировини падає глобальний, туди, куди ми могли би виходити і збільшувати експорт, так? І надходження від експорту, зрозуміло. Тобто от він цим ще складний. І тому такий, я розумію, уряду потрібен якийсь оптимізм, і слава Богу, ще раз, я сам великий оптиміст, навіть більше як уряд. Просто те, що я роблю, воно більш оптимістичне, ніж те, що робить уряд. Але отакі кроки, вони серйозно мусять позначитися на ринках. Уявляєте, коли більше 10% надходжень у бюджет, тобто зменшиться бюджет на 10% хоча б. А ще раз, ці гроші йшли бюджетникам у першу чергу. Умовно, це ж бюджет проїдання. Так? У першу чергу, знову ж таки, бідні люди, не будемо згадувати вже стільки разів пенсіонерів, але освіта, наука, медицина, культура і так далі, це те, що бюджетно утримується, воно недоотримає цих 60 мільярдів. Так? І якісь капітальні вкладення, які би могли бути за рахунок цього. Тому що відома, наприклад, річ, там криза в Америці 30-ті роки, і не тільки, не одна вже країна демонструвала, до речі, таке враження, от місяць тому в Бельгії розповідають, чому перекопане місто Брюссель. Воно перекопане тому, що в країні криза, і вони створюють таким чином робочі місця. Будують інфраструктуру. Це зробив Рузвельт свого часу на початку 30-х, але вкладає кошти в інфраструктуру. Не дуже бізнес, а в Україні точно не бізнес. Так? А хто? Бюджет, так? Тобто сфера бюджетна. Це створення, знову ж таки, робочих місць, формування інфраструктури якоїсь. Але якщо забрати 60 мільярдів з бюджету, знову ж таки, питання, і що? Тобто, хто буде інвестувати в інфраструктуру, де робочі місця? Це дуже, дуже серйозна проблема для країни. І в мене в даному випадку, знаєте, просто суб'єктивно, коли кажуть, давайте зробимо безвізовий виїзд в країни Євросоюзу. Це означає, що ми своїх безробітних хочемо сплавити. Да? А там сирійці піддавили, чи там Північна Африка з півдня, а тут ще ми ніби зі сходу. І забрати таким чином з нашого ринку, з соціальної сфери, досить напруженої, складної, забрати людей. Активних, але безробітних або з смішними доходами. Бо ми розуміємо, що таке 2400 середня зарплата в Чернівецькій області – це 100 доларів. Та? У Китаї середня зарплата 300 вже. А в промисловості і інших таких сферах вона починається від 700 доларів.
від $700 починається платня у таких сферах. Ну, там, де потрібні якісь уже навики, кваліфікація вища і так далі. Так що, от така ми... Будемо сподіватися, хіба що, на стабільність наступного року. А стабільність року? Яку? Навіть, $100? Навіть якщо і ось цю, я думаю. От дивіться, я, ну, напевно, це в вчорашньому номері «Молодого Буковинця» мене там запитали по телефону, що ви думаєте, як діяти. Ну, відповідь проста, свободи. Просто-напросто. Мова йде про економічні свободи. А фіскал тим часом в Україні сильний. Ну, фіскал, ми розуміємо, хто це, податкова, інші такі ж органи, які додавлюють тих, хто ще ворушиться. Так? Вже дійшли до того, ну, ви розумієте, добре, коли додавили чи дістали навіть пенсіонерів, яких теж обклали податком. Це не дивина. Який вже, може, і не дуже ворушиться, його все одно обкладають податками. Тобто, фіскали настільки сильні в нашій країні, що економічних свобод і розвитку складно. Є такий анекдот чи історія, ну ні, це не анекдот, це така історія про Ден Сяопіна, коли після Мао Цзедуна, значить, нібито реформи. От це наше питання, да, реформи. І рік реформи, два реформи, і це, знову ж таки, історія. Така майже анекдот. Значить, доїжджає Ден Сяопін кудись там в якусь провінцію китайську і каже, що ви такі злиденні, що за біда така? Ну, а він каже те, що ми зараз вам говоримо. Каже, так задавили ці чиновники і фіскали. І він сказав, працюйте і багатійте. Тобто він публічно сказав в бік фіскалів, сказав не давити, і публічно сказав в бік економічно активних фіскалів, працюйте, живіть, заробляйте, розвивайтеся. Ну, тобто, от така установка. Чи у нас такої установки нема. Ні від уряду, ні від президента. Сказати, люди, працюйте, заробляйте. Кажуть, та ні, ви валіть за кордон, ми вам безвізовий в'їзд, виїзд, так? Ми тих, що залишиться, додавимо фіскалами. Та й усе. Тому, коли говорити про ці прогнози, 2%, інфляція, ще щось, це малюнки, які, як ви кажете, стабільність. Куди вже далі стабільніше? Це ще чуть-чуть, це стабільність складовища якогось буде. Що, наприклад, мені не подобається. Да? Я не люблю таку тишу кладовища, де все стабільно, порядок, спокійно. Да? І $100 пенсія. Чи, та, ну, пенсія $50, зарплата, ну, в Чернівецькій області $100. Так? Ну, переведемо ці 2000 в щось. Але, слава Богу, може, ми така дірка, така інвестиційно приваблива станемо. Коли скажуть, стоп, так виявляється... Тільки Бангладеш, Філіппіни і Малайзія поряд з Україною мають дешеву робочу силу по $100 штучка. Так? І скажуть, вали, ой, ви... і при тому ці недалеко. Так? От вони тут, близенько, на порозі Європи, ті далеко десь в Південно-Східній Азії, так? Бангладеш, наприклад. Давайте от працювати. Тому оце те, що ми говоримо, перспектива. Але, знаєте як, ми ще маємо трошки часу? Ну, ще декілька хвилин. Декілька хвилин. Хочете, розповім вам чернівецьку історію. Значить, чернівецька історія полягає в тому, що скількись років тому, не так далеко, не так давно це було, я думаю, було років 7 тому, в Чернівецьку область приїхав один австрійський інвестор. І захотів побудувати тут деревообробний завод. Вони навіть підібрали місце в Глибоцькому районі, і він пішов до влади. Це щодо того, свободи чи не свободи. І сказав, ось, давайте, я буду тут інвестувати. Йому назвали суму. Я можу навіть перевести якусь енну кількість чемоданів євро, скільки він мав привезти сюди, керівництво області. Я про це ще на радіо не говорив, але вже в якихось круглих столах і так далі, я про це вже говорив. От вам ситуація. Що відбулось далі? Значить, далі у місті Радівці українською, Радаути румунською, труби видно з території Чернівецької області, пішла ця інвестиція. Це 400 мільйонів євро. Тобто Чернівецька область цю інвестицію, а далі, пам'ятаєте, відомий сценарій, ми возимо скільки там тисяч чи десятків тисяч кубічних метрів лісу через кордон туди. Куди? На це підприємство, яке мало бути тут. Раз. Друге. Відбулася якась пауза, там підприємство є, тут влада змінюється, всі сприяють людям, да, все класно, розвиваємося. І тепер ці ж австрійці будують другий завод уже в Україні, ну поки що на цій території, бо насправді вони глобальні по деревообробній продукції, мають глобальний ринок, на глобальному дуже вагомі вони. Вони будують другий завод Коломиї, але не в Чернівецькій області. Тобто в Коломиї сьогодні вони ж, ці австрійські інвестори, будують завод у цьому нашому близенькому регіоні. Це знову ж таки щодо того, даємо жити, не даємо жити.
Тобто даємо працювати, заробляти, розвиватися, чи не даємо. От така от історія. Чи конкуренція між регіонами фактично виникає? Та, виникла, розумієте. Хоча в Румунія в Євросоюзі вважається просякнутою корупцією, хабарництвом країною. Це відомо, це по їхній пресі, зрозуміло, і по їхніх політичних оцінках. Ну, ми їх перевершили. Тому цей інвестор пішов в Румунію попри всі, так би мовити, оцінки. От він зараз там працює. Ще раз кажу, труби цього заводу видно з території України, бо це від кордону напряму, і навіть, не знаю, кілометрів 5, напевно. Да, труби високі, тобто їх видно. Це щодо того, даємо працювати, не даємо працювати. Даємо жити, не даємо жити, поки що не даємо. Сприяємо інвесторам, не сприяємо інвесторам. Поки що не сприяємо. Так, і тому от ті цифри, які ви кажете, це цифри, ви правильно, я ще третій раз чеплюся за це слово «стабільність». Це жахлива стабільність, як на мене. Я вам дякую за аналітику. Нагадаю, гостем нашої програми був Ярослав Кірпушко. Залишайтеся на Буковинській хвилі. Новини о 18:00. Про найактуальніше за день на 100.